Привіт, я Маша Ефросиніна і зараз я перебуваю в місті Одеса. Я знаходжуся в центрі допомоги жінкам або жінкам з дітьми, які постраждали від домашнього насильства. Такі центри ми називаємо притулками або шелтерами. І цей був створений нещодавно, у травні, спільно з Фондом народонаселення ООН та містом Одеса. Я вам покажу, що тут знаходиться. Це безпечне місце абсолютно, де жінки можуть не просто знаходитися до 6 місяців, але й отримати допомогу спеціалістів – психологів, соціальних працівників, юристів. Тут жінки і діти перебувають у безпеці і мають можливість змінити своє життя. І в результаті розривають коло насильства. Я відвідала вже 3 таких притулки і буду продовжувати далі. Але знаєте що? В мене вже є певні спостереження. Ці жінки, вони потребують допомоги. По-перше, віри в себе. Тому, шановні жінки, якщо ви постраждали від насильства, я вас дуже прошу, я вам заявляю, ми про вас піклуємося, ви не байдужі. Також я звертаюся до тих, хто не зазнавав насильства, дякувати Богу. Але якщо ви бачите, що когось ображають, будь ласка, запишіть ці номери телефонів. Телефонуйте, дзвоніть, допомагайте.